Что ж, команды на поле у нас. Дніпро у нас. Там гравець Антихайпа перший був на м'ячі. І знову навіс, і Вакула поруч зі стійкою м'яч. Гарно закидає на Вакулу, Вакула вибігає вперед. Вдається. І поруч зі стійкою капітан команди. У нас Дніпра, небезпечна атака. Через це Галя відіграють удар по воротах, і це є стійка, рятує. 4-4, удар по воротах і не влучає. Кричевський віддає на Макарова. Макаров йде через центр, удар по воротах і за слабкий. Прямо в руки голкіпру. З м'ячем проходить через центр, намагається розхитати, гарно закидає, на лівий фланг нам встигає, гравець Дніпра, навіс на Вакулу, знову удар. І... Забігання, Синявський, розвертається удар Синявського і попадає він в Жуковського. Там Вакула на підхопленні, удар Вакули по воротах і рятує, не добиває ні Косі. Ну. І рахунок матчу на змінюється. Забігання, Синявський, розвертається удар Синявського і попадає він в Жуковського. Там Вакула на підхопленні, удар. Кричевського молодший. Кричевському вдається вернути м'яч. Савінка, удар по воротах, і це стійка рятує команду Дніпро, який прекрасний. Апоненко навіз на дальню, не вдається. Навіз. І удар Макарова, і це гол. 1-1 на користь Антихайпа. Розіграли стандарт гарно, кутовий. І капітан команди Антихайп. Навіз. Забігання. 3-2. Що ж виграє? Зараз Підкович зміщиться в центр. Удар по воротах. І голкіпер рятує на початку. Навіс, там удар. Знову Холодков через себе пробиває і таймі. Рахунок матчу 1-1 у нас. Удар і знову рятує. Прекрасний удар від Холодкова. Навіс, карний майданчик і удар, і це гол. Знову Косінов забиває. Гарно, врізай. Холодков в центр, удар по воротах, заслаб. І що ж там Крупина зробить? Віддає на Холодкова, Холодков намагався далі такого зітати, немає. Гарно зробився Холодков, удар! І заслабий на місці голкіпер. Косінов знову виходить віч на віч і забиває Косінову. І збільшує свою перевагу Дніпро в матчі в нас. Косінов. І що, удар у нас Косінова. О, забиняється Сопко і прекрасно забиває, розігрує цей штрафний Дніпро. І 4-1 на користь. І що, удар у нас Косінова. О, забиняється. Кричевський. Зберігає, віддавав, Лапко знову кидає, і в стійку попадає Лапко. Закидає на Сумка, і контратака від Дніпра, швиденько, Сопко віддає пас на Синявського, що Синявський робить, на Віченського, знову Сопко, удар, і стійка рятує команду Антихайп. Хоп, Ніг Голодков.
Кидаю від Синявського і по розістійки проходить цей м'яч. Прові. Де пас на Косіна, що Косіна робить? Рятує голкіпер чудовому сейві. Чудова реакція показує сьогодні Філоненко. Забігання від Собка, перед ним Жуковський. Вдається Собку обійти Жуковського. Що ж, простріли, що Синявський. І з другої спроби на добивання. Не підстраховує Лінков молодший голкіпера свого. І що, рахунок у нас збільшується в матчі на користь Дніпра. Забігання від Собка, перед ним Жуковський. Вдається Собку обійти Жуковського. І що ж, і то є гол у нас від гравця Дніпра. Бачинський розіграє м'яч з Холодковим. Холодков отримує, закидає на Вакулу. Вакула що? Не по загрою положенню. Вакула, що Вакула віддає пас на Собка, Собко в порожні ворота, забиває м'яч в ворота. Бачинський розіграє м'яч з Холодковим. Холодков отримує, закидає на Вакулу. Вакула що? Не по загрою положенню. Проходить, але там Твердохліб підстраховує. Знову повертає на Гопоненка. Твердохліб, Гопоненко виходить віч на віч, що? І там підстраховує Вінійчук. Не дає можливість Гопоненку з... Гарно закидав вперед Воробей на Собка. Собко віддає на Вакулу. Вакула і поруч зі стійкою пробиває Вакула. І Вінійчук гарно грав в захисті. І що, матч завершено у нас перемогою впевненої Дніпра.